перше, що має зробити внутрішньо переміщена особа, аби отримати гуманітарну чи грошову допомогу, це зробити довідку ВПО. Для цього потрібно звернутися в управління соціального захисту в районах, де фактично проживає особа, або залишити заявку у застосунку «Дія». У Запоріжжі вже зареєстровано 135 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Отримує довідку і зразу вона подає заяву на отримання цієї допомоги, адресної допомоги на проживання. Дітям і особам з інвалідністю вона виплачується в розмірі 3 тисячі гривень, іншим особам виплачується в розмірі 2 тисячі гривень. На сьогодні вона є, виплачується щомісячно. Також внутрішньопереміщені особи можуть отримувати і інші соціальні послуги, зокрема субсидії, виплати багатодітним родинам або матерям-одиначкам. Якщо жінка народила дитину, вже будучи внутрішньопереміщеною особою, вона реєструє дитину свою як внутрішньопереміщену особу, на дитину також виплачується ця допомога. І крім того, жінка має право на отримання допомоги при народженні дитини, допомоги компенсації «Пакунок малюка», там, якщо муніципальна няня, муніципальну няню. 2220 гривень переселенці отримують від Запорізького благодійного фонду «Єдність за майбутнє», що співпрацює з Естонською радою у справах біженців. Грошові виплати надаються від 1 до 3 місяців. Також допомагають тим, хто перебуває на окупованій території. Допомога сім'ї у кризовому стані, коли людина залишилась без грошей, без того, щоб без роботи, або в сім'ї трапилась якась біда, хвороба або поранення і травмування і так далі. І тут треба є або кол-центр, або для деяких категорій це заява, яка є на сайті, треба заповнити її. Протягом ще вересня місяця і ще жовтня місяця, півжовтня місяця ми будемо працювати. Одноразову допомогу 6660 гривень можна отримати від благодійного фонду «Карітас Запоріжжя» за підтримки фонду «Карітас Швейцарія». Реєстрація відбувається лише особисто у приміщенні фонду із понеділка по п'ятницю з 9 до 16 години. Потрібно мати довідку внутрішньопереміщеної особи, тобто особи, яка переїхала з зону конфлікту і попадає в категорію вразливості. У нас є декілька категорій вразливості, а саме це люди з інвалідністю, це одинокі батьки, самотні матері, годуючі матері до 2 років і вагітні, важкохворі і люди старше 60 років. Оригінали паспорту, ідентифікаційного номеру, також банківського рахунку. Ми не реєструємо в онлайн-мережах, ми не реєструємо на різних соціальних порталах. Основна вимога, яка відноситься до них, це те, щоб вони в інших благодійних організаціях не отримували грошової допомоги. Також стартував благодійний проєкт від «Карітасу» для жителів Запорізького та Васильівського районів. Допомогу зможуть отримати багатодітні родини, вагітні жінки, самотні матері або батьки, люди із інвалідністю та самотні пенсіонери із мінімальною пенсією. 8 880 гривень на одну особу одноразово продуктові набори, фінансова допомога на зиму для закупівлю опалювальних матеріалів і також медичні гранти. Допомога наша буде надаватися як дистанційно, скажімо, люди будуть дзвонити на гарячу лінію і реєструватися в нас на допомогу, так і очно. Від благодійного фонду «Право на захист» при партнерстві з агентством ООН у справах біженців надається одноразова допомога – 6 660 гривень. Грошова підтримка розрахована для ВПО, містян, що постраждали від збройної агресії, та людей, що виїжджали за кордон і вже повернулися. Головна умова міжнародних донорів – отримувати допомогу можна лише в одній іноземній організації.
Допомога надається для родини, яка є неповною родиною, тобто на чолі з батьком або з мамою, з однією або більше дітьми з 18 років і більше. Родина з двох або однією людей похилого віку від 55 років, а також у них може бути на утриманні дитина з 18 років і більше. Люди, які мають хвороби, захворювання або є інвалідність. Люди, які супроводжують дітей і або наразі батьки виїхали, діти без батьків і є людина під супроводом цих людей. Завершили грошові виплати міжнародна організація ЮНІСЕФ та благодійний фонд «Щаслива дитина». Зараз ми по ходу того, як ми отримуємо пожертви, ми обробляємо далі заявки. Зараз ми не приймаємо нові заявки, бо в нас дуже багато заявок, які ми хочемо обробити і просто немає ресурсу. Зараз ми не приймаємо на фінансову допомогу. В нас зараз ми можемо надавати гуманітарну допомогу, це прямо зараз у нас є дитяче харчування, дитячі підгузки, є продуктові набори. Альона Анталуха, Олег Стриганов, Владислав Киящук, Геннадій Корчаненков, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.